Tipo, a volta assim, não foi muito boa. Кожного разу, коли я повертався з Івано-Франківська додому, мою увагу приковувала до себе одна гора. Її на перший погляд непримітний вид насправді сильно виділяв її серед інших вершин Горганського хребта. Пологі схили, біла накидка, що зимою падає на її плечі, додає величі та краси її стрункій фігурі. Я не міг зрозуміти, чому мене так манить туди. Немов магніт притягує до себе. Що в ній такого? В чому її таємниця? Це слід було з'ясувати. Одного березневого ранку, коли всі тихо і солодко спали в своїх ліжечках, моє тіло і мій розум готувались до нового випробування. На годинку було 6:30. Відкривши очі, у моїй голові боролись дві думки. Перша говорила, що потрібно вставати, йти вперед до своєї цілі. Інша відмовлялась покидати тепле ліжечко. І все ж таки я наважився на рандеву за горою. Коротше, я знову собі продумав авантюру якусь і буду намагатися сьогодні з Ванькою її реалізувати. Не знаю, вийде, не вийде. Буду надіятися, що все вийде, ми повернемось назад. Щоб було не так страшно і веселіше водночас, я вирішив йти разом зі своїм другом, який гори знає як свої 5 пальців. Адже працює в Національному парку Синігора. Позитивний заряд настрою та ранковий морозець збудрили наші сонні тіла, а Іван ласкаво погодився доставити нас на початок маршруту. Ми їхали сонним селом. Де-не-де вже проблискувало світло лампочки, яке сигналізувало, що люди потихеньку прокидались від зимового сну. Гора своїм величним виглядом дивилась на нас батьківським поглядом, ніби говорячи, що легко не буде. Та все ж, ми були готові до всього. Мета – піднятись на вершину. Звичайно, якщо вона нам це дозволить. Свій піший рух ми розпочали зі Старої Гути. Своїм маршрутом обрали шлях через полонину Плаєк, який вів нас через північний схил до самої вершини. А от вже назад наш шлях пролягав через полонину Буревка на Лопушню і кінцеву на Лисицю, звідки нас повинен був забрати Іван. Рухаючись вибраним маршрутом, ми мали змогу бачити, як весняний ліс бореться за своє право зайняти престол, а зима з останніх сил тримається за своє місце. І чим вище ми підіймались, тим міцніше зима утримувала свої позиції. Заглиблюючись далі у ліс, ми споглядали його красу, його неймовірну велич, гордовиту поставу. Воістину, ці віковічні велетні є стражами цих чарівних місць. Його жителів. Ліс – це не просто місце, де ростуть дерева і проживають дикі звірі. Насправді це місце сили. Місце, в якому людина може бути сама собою, не вдягаючи ніякі маски і не граючи інші ролі. Знаєте, увійшовши до лісу, неважливо в яку пору року, слід пам'ятати, що тут ми гості і вести себе потрібно відповідно. Та продовжимо нашу подорож. Як думаєте, товариші, що це за сліди? У наступному відео Іван Іванович детально це все розкаже. Іван Іванович помітили лань. Козу дику. Треба зафіксувати. Це дятло. Будуть всіх на місць будильника. Ось так. Дорога далі вела нас вгору. Весняний ландшафт змінювався на зимовий. І здавалось, ніби ми повернулися назад у часі. Ось була весна, і потічки стрімкими потоками текли вниз. А тут вже сувора біла господиня закутала все у біле покривало. Так поступово ми наближались до полонини Плаєк. Слід зауважити, що за нами пильно слідкувала лісова охорона. На чергуванні в нас була сьогодні пухнаста білка, під пильним наглядом якої ми і дістались до полонини.
Які слова підібрати, аби описати ту красу, що відкривається вашому оку з полонених плаєк? Ніякі епітети не опишуть побачене. І навіть найкраща камера не передасть через об'єктив все те, що побачили ми. Величні гори оточили долину і ніби слідкували за нею, не втручаючись в життя її мешканців. Але ми не могли собі дозволити довго залишатися тут і милуватись довколишніми видами. Слід було рухатись далі. Попереду ще більше половини маршруту. Просуваючись все ближче до гори, збільшувався і сніговий покрив. Йти ставало важче. Відчувалась прохолода і легенький вітерець, який посилала гора, аби нас налякати. Та ми не злякливих, тому продовжили свій шлях. І так, ми вже починаємо крутитися, як дзиги по маршруту. Іван Іванович, що скажеш? Іван Іванович каже, що йде по плану. Ми йшли. Йшли. І знову йшли. Долаючи метр за метром такого важкого, але бажаного шляху. Довкола нас височили прадавні смирічки, що своєю стрункою поставою дивились у небо. Стежка вела нас все ближче до гори, а у мене в голові було тільки одне питання. Коли ми вже сядемо поїсти? Ми підіймалися уверх, з кожним кроком набираючи все вищу висоту. Підйом вверх витягнув всі сили, і слід було підкріпитись. Інакше як підійматися нагору голодним? Тут нам стало у пригоді дві речі, одну з яких взяв Іван, іншу я. Мова йде про пальник, який мені подарувала Марія на день народження, та індивідуальний раціон харчування, який взяв з собою Іван. І перше, і друге слід було протестити, що ми прийнялись робити із великим задоволенням. У меню на сьогодні була курка із фасолею та гречана каша з м'ясом. Не знаю, чи це ліс додає смакових рецепторів, чи все ж таки ми були просто дуже голодними. Але такою смачною їжа ще ніколи не була. Принаймні, за вухами у нас тріщало. Довкола була зимова казка, а на душі спокійно, і головне, шлунок більше не бешкетував. Перекусивши, ми продовжили свій шлях, зупиняючись тільки, аби перевести дух і помилуватись довколишньою красою. Так ми не щулись, як опинились під горою, і тут настав час для іншого девайсу, що допоміг нам у нашому поході. Я вже якось говорив, що без кішок зимою у горах робити нічого. В цьому переконався і Іван. Кішки дуже полегшили нам підйом, особливо на початку, а ще незамінимими стали трекінгові палиці. Тепер сміло можна сказати, що цей простий на перший погляд винахід у декілька раз полегшує підйом на гору. Відкриємо секрет. Чим старше ви стаєте, тим більше будете потребувати цих палець. І ось почався кульмінаційний етап нашої подорожі – підйом на гору. Минулого року, коли я підіймався з Марією на Піп-Іван, йти було набагато легше, адже ми йшли вже по протоптаному маршруті. Тут ми самі турували свій шлях. Рихлий весняний сніг огризався, і наші ноги тонули в ньому, як у зибучих пісках. Інколи здавалося, що гора таким чином нас випробовує, перевіряє наш характер. Але бойків так просто не злякаєш. Не дарма нас називають верховинцями. Ми йшли, і нашому оку відкривались нові пейзажі. Нові краєвиди, які варті і потраченого часу, і витрачених сил. Насправді, підіймаючись гору, ми ніби віддаляємось від своїх проблем, від негараздів, від різних клопотів, які чатують нас в долині. Андрій Ворон говорив, що підіймаючись вверх, людина знайде відповідь на своє запитання. Можливо, саме ця причина підштовхнула і нас вирушити у цю мандрівку. Хто знає, які думки вирують у людських головах. Інколи вони штовхають людей на дивні вчинки.
Ідучи вперед, ми не тільки милувались красою довколишніх гір, але й трішки пустились у роздуми. От є собі таку ситуацію. Ти йдеш на Еверест, і тобі лишається там 300 метрів, але ти вже все пливеш. Що ти будеш робити? Тобі вертався чи тобі ліз уверх? Там вже спорне питання. Але це факт того, що, ну, що ти більше не підіметься. Що би ти робив? Ще б зразу відмовитися. Я не знаю, якби я вчинив, бля, серйозно. Це дуже така насід. Ти йдеш, йдеш, залишається 300 метрів. А як би ви зробили? Попри все, ми продовжували йти. Підйом на гору викликав у мене дежавю. Мені здавалось, що я перемістився у 17 березня 23-го року і зараз підіймаюся на гору Смотрич. Та насправді перед нами лежали інші гори. Інший хребет, який нічим не поступався Чорногірському. Прекрасна погода супроводжувала нас впродовж всього нашого шляху. Сонечко гріло нас теплом, а гірське повітря заряджало енергією. Та попри все, ми продовжували йти вгору. Долаючи снігові масиви, які вітер щільно надув на гірські схили. Де-не-де провалюючись, адже весна вже пошкодила щільність снігового покриву. Інколи крізь сніг, немов квіти по весні, пробивалося гірське каміння, яким так рясно всіяні горганські хребти. Іван Іванович, прокоментуйте, скільки нам ще лишилося? Десь хвилин 30-40. І все. І вершина. І обід. Вон там. Підйом забрав нас більше часу, ніж ми розраховували. Це скоріше через те, що ми не поспішали, а насолоджувались нашим походом, смакуючи кожну хвилинку, проведену на горі. Звичайно, туруючи свій шлях наверх, ми тратили багато сил і не забували підкріпитись. А що краще збуджує мозок і заряджає енергію тіла, як на шоколад? Ми з кожним кроком наближались до омріяної висоти. 1804 метри над рівнем моря. Таким був наш кінцевий пункт. Сивуля заздрісно дивилась нам у спини, воліючи, аби наші ноги лоскотали її спину. Але сьогодні у нас інший шлях. Так, долаючи метр за метром, вбиваючи час у розмові і паралельно споглядаючи по-справжньому зимову казку, ми наближались до нашої цілі. Біла скатертина розкинулась довкола нас. Ми стояли на вершині, до якої так хотіли дістатися. Ой, а ми й не сказали, на яку гору підіймалися. Існує версія, що назва цієї гори походить від того, що в давнину тут було язичницьке капище, і люди збирались та проводили ігрища. Звідси і назва гори – Ігровець. Більшість людей плутає її і називають Буревка, але це зовсім різні вершини. Що відчуває людина на висоті в 1804 метри? Блаженство. Спокій. Умиротворення. Стоячи на горі, незважаючи на вітер, ти відчуваєш внутрішнє тепло, яке гора випромінює зі своїх глибин. Не йдіть в гори, аби підкорити вершину. Не йдіть в гори заради хайпу. Йдіть в гори, аби знайти спокій. Адже вони створені саме для цього. Наш час на вершині добігав кінця. Попереду нас чекали 11 кілометрів зворотного шляху, і нам слід було вирушати. Але це не кінець і не початок нашої історії. Und die Vögel singen nicht mehr. Ohne dich kann ich nicht sein. Ohne dich. Mit dir bin ich auch allein. Ohne dich. Ohne dich zähle ich. Oh.
auf den Ästen in